Чим займаються депутати Рівненської міської ради в умовах війни? Хто пішов у Збройні сили, хто волонтерить, а хто виїхав за кордон? Наш Павло Невесенко продовжує розповідати про діяльність міських обранців під час війни. Сьогодні на черзі фракція «Рівне разом». Партія «Рівне разом» налічує у міськраді 7 депутатів. Секретар Рівнеради Віктор Шакерзян, який балотувався на посаду мера від цієї фракції, розповідає, життя під час війни, як і у всіх українців, кардинально змінилося. Залишається в Україні. Каже, не було і думки їхати за кордон. Його команда активно займається гуманітарною допомогою для всієї країни. Додає, відкрив для себе з іншої сторони свого старшого сина, який також долучився до волонтерства. Він навіть за такий період, дуже короткий, дуже поможнів, я побачив в ньому зовсім інше обличчя. Що стосується моєї команди, тобто «Рівне разом», вони теж долучаються до всіх повністю об'ємів цієї гуманітарної допомоги. Основне, що ми злагоджено направляємо їх так само в гарячі точки. От на попередньому тижні до нас приїхало там 5 вантажівок, це десь більше там. Одна вантажівка 120 кубів і відвантажила так само 4 чи 5 автомобілів, теж великогабаритних, для того, щоб все-таки в гарячі точки. Ми працюємо з військовими адміністраціями, отримуємо від них потреби і відповідно відправляємо. Це є Харків, це є Миколаїв, це Чернігів. Катерина Марчук поїхала до Польщі. Розповідає, пішла на такий крок, адже має 3 дітей. Найменшому 6 місяців. У її будинку не було укриття, а до найближчого йти більше 2 кілометрів. Додає, за кордоном не сидить без діла. У Любліні разом з українцями організували штаб, де збирають допомогу для України зі всього світу. Зібрали близько 100 тонн, і я скажу, що це невеличка крапля, але дуже багато труду туди вкладено, адже приїхали сюди більше 150 людей, і мами просто лишали своїх діток там на одну маму, і ми з дівчатами розгружали фури, потім ми їх назад загружали, які їхали в Рівне. Ну і я скажу, що не було думки про якусь втому, мабуть, адже фізично це дуже важко і вкрай важко, але всі працюємо як можемо задля перемоги. Ще один представник партії і за сумісництвом настоятель храму всіх волинських святих Михайло Жаровський з першого дня включився для допомоги українській армії та переселенцям. Розповідає, у такий важкий час варто об'єднуватись заради спільної перемоги. Ми зустрічаємо переселенців, біженців, і ми координуємо їхні сюди приїзди і допомагаємо їм і харчуванням, і житлом, і гуманітарною допомогою. Зараз при храмі в нашому Коновальця 30 в храмі всіх волинських святих відкрито збір гуманітарної допомоги. Стараємося, намагаємо все робити для того, щоб була яка підтримка для армії, для біженців. Колега по фракції Василь Харковець розповідає, з початку повномасштабної війни відкрили 3 харчоблоки у місті для приготування їжі нашим військовим. Зізнається, спочатку налагоджували логістику. Втім, нині все працює як злагоджений механізм. Пішли окремі структури по волонтерському руху, але склад той, який ми сформували з нуля на Гагаріна 39, дуже багато позитивного моменту потім по доставці і різної продукції, яка сьогодні йде туди, куди необхідно, і в першу чергу по Україні, де дуже складно і важко. Також відомо, що ще один представник фракції Сергій Рибачок записався до тероборони та займається логістикою. Керівниця фракції у Рівнераді Світлана Марчук також займається гуманітарною допомогою на усіх фронтах. На момент виходу матеріалу в ефір нам не вдалося зв'язатися з останньою та ще одним представником Рівнеразом Святославом Стельмащуком. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.